їдуть гроші, зокрема і на відбудову в рамках програми Ukraine Facility. Надійне майже 2 мільярди євро, а вже завтра Рада директорів МВФ може ухвалити рішення про виділення траншу в 2 мільярди і 200 мільйонів євро. Про умови одержання допомоги і процес відбудови поговоримо з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Дійсно, сьогодні для України... Так, я б хотіла почати з ваших слів. У своїх промовах ви наголошуєте на потребі реформування державної житлової політики, яка, за вашими словами, застаріла ще з радянських часів. От розкажіть нам, у чому суть цієї застарілості і що насамперед потрібно оновлювати? Ну, перш за все, хочу зазначити, що реформування житлової політики в Україні вже зафіксовано і в зобов'язаннях України в українському плані, в Ukraine Facility. І сьогодні вже уряд приступив до того, щоб розробити відповідний новий закон, нову законодавчу рамку, яка буде стосуватися нових основ житлової політики. І після цього, як законопроект вже буде ухвалений, уряд паралельно буде працювати над тим, щоб створювати і відповідно національну житлову стратегію. Справа в тому, що в Україні станом на сьогодні діє дуже застарілий житловий кодекс. Він був прийнятий в Україні в 1983 році і, звичайно, реаліям сучасності він не відповідає. Багато його норм практично не діють. І на сьогодні ми бачимо, що майже 600 тисяч українців стоять в різних квартирних чергах. Ці черги не рухаються десятиріччями. Більше того, повномасштабне вторгнення дало Україні новий виклик, тому що ми бачимо колосальні руйнування, що найменше 50 мільйонів квадратних метрів на сьогодні житла пошкоджена або зруйнована. Також ми бачимо те, що в Україні станом на сьогодні не працює достатньо різних програм, якими можуть державних програм і місцевих програм, якими можуть скористатися українці для того, щоб вирішити своє житлове питання. Також ми повинні розуміти, що в нас на сьогодні, що найменше буде 1 мільйон військовослужбовців, у нас буде щонайменше 4 мільйони ветеранів разом з їхніми родинами, і всі ці люди будуть потребувати того, щоб житлове питання було нарешті вирішено. Тому нова законодавча рамка, над якою працює уряд, яка є вимогою Ukraine Facility, вона говорить про деякі речі, які вже працюють у Європейському Союзі, а в Україні їх до цього часу не створено. Наприклад, це спеціальний житловий фонд, який може використовуватись як доступне чи соціальне житло. А станом на сьогодні ми бачимо величезну кількість внутрішньопереміщених осіб, і саме для них наявність такого соціального житла могло б вирішити те питання для того, щоб таких людей забезпечити відповідним житлом. А також однією з проблем, яку на сьогодні потрібно нам вирішити, якщо ми хочемо стати цивілізаційною частиною Європейського Союзу, це врегулювання тіньового ринку оренди. На сьогодні не захищений ніхто, ні власник квартири, який надає в оренду своє житлове приміщення, ні сім'ї, які є тими людьми, хто користується такою послугою. Тому врегулювання всіх цих питань якраз і має на меті нова житлова політика, яка повинна сформувати сучасне, ефективне і, саме головне, доступне житло для кожного українця. А як саме планується оренду житла врегулювати? Вивести з тіні? Ну, перш за все, на сьогодні держава взагалі не знає, скільки квадратних метрів житла орендується. А від того, що держава не знає, такі угоди ніде не реєструються, такі, звичайно, угоди не оподатковуються, ну і, звичайно, не діють із-за того, що немає оформлених договірних відносин, немає відповідного захисту ні орендарів, ні орендодавців. Ми розуміємо, що не всі би хотіли зараз виходити з тіні, сплачувати податки, але якщо ми вже обрали цивілізований шлях Європейського Союзу, потрібно вже про це чесно, відверто говорити і, можливо, приймати не дуже популярні кроки, але ці кроки будуть необхідними для того, щоб нам доєднатися до Європейського Союзу. Непопулярні, я так розумію, тому що це просто спровокує підвищення цін на оренду.
Я думаю, що можна буде працювати і з базою для оподаткування, і взагалі винаходити такий механізм оподаткування орендних відносин, який би міг бути оптимальним для тих людей, які здають в оренду, для тих людей, які беруть таке відповідне житло в оренду. Також хотіла би зазначити, що на сьогодні в державі не є дуже багато різних таких цільових програм, іпотечних програм, які б задовільняли всі потреби всіх верст населення. В нас на сьогодні працює популярна державна програма, вона називається «Єоселя». Але якщо проаналізувати більш так ретельно цю програму, то можна побачити, що для внутрішньопереміщених осіб ця програма є практично недоступною. Майже 200 лише внутрішньопереміщених осіб за час роботи цієї програми змогли скористатися «Єоселя». Ми проаналізували, чому так відбувається, що заважає саме внутрішньопереміщеним особам користуватися такою програмою. Знайшли низку чинників, які на це впливають. Ну, наприклад, для того, щоб скористатися єоселею, можна придбавати житло, якому не є не старше, яке є не старше ніж 3 роки. Звичайно, внутрішньопереміщені особи, які розкидані по всій території нашої держави, і можливо, там, наприклад, чи в Порятині, чи в Лубнах проживаються, вони саме там хочуть придбати таке житло. Але там фізично немає житла, яке є не старіше 3 років. Тому для сьогодні таке є завдання зірочкою для уряду переформатувати, переробити, передивитись відповідні рішення для того, щоб державні програми, такі як «Єоселя», були доступні перш для чого для внутрішньопереміщених осіб. Тобто можуть збільшити оцей строк, тобто може бути і вторинне житло. Я правильно розумію? Тому що це дійсно схоже на те, що таким чином просто хочуть допомогти забудовникам підняти ринок. І ще тоді, ще один пункт, який, можливо, гальмує обмеження, це сума може бути тільки до 2 мільйонів гривень іпотеки. Чи будете роздивлятися збільшення цієї суми? Ми готуємо свої пропозиції для уряду, тому що є запитання і до відсоткової ставки, особливо для внутрішньопереміщених осіб, які мають маленьких дітей. Також є питання і до самого розміру первинного внеску. І, до речі, така група, як внутрішньопереміщені особи, вони не єдина група, яка потребує перегляду відповідних рішень по ЄОСЕЛІ. Наприклад, питання долучення до ЄОСЕЛІ активніше саме ветеранської спільноти, мені здається, воно є абсолютно на часі. На сьогодні по ЄОСЕЛІ для ветеранів діє пільгова ставка 7%. Мені здається, що це трохи несправедливо, тому що там інші категорії можуть отримувати під 3%. І саме для ветеранів, мені здається, також потрібно переглянути, як і для діючих військовослужбовців, зробити таку пільгову ставку на рівні 3%. Пані Олена, дякую за ваші відповіді. Будемо чекати на зміни. Гадаю, найбільше і переселенці вимушені, і військові. Це була Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.